Вітаю на каналі Дані в дії. Google таблиці – це фантастичний інструмент, створений для спільної роботи в команді. Але як часто це буває, навіть у найкращих інструментів є свої підводні камні. Якщо ви працюєте над таблицями спільно, то напевне стикались з такою проблемою, коли вам потрібно швидко відфільтрувати дані, ви застосовуєте звичайний фільтр, і він одразу змінюється у всіх ваших колег. І в результаті це може вести до хаосу, роздратування та втрати часу. У цьому відео я покажу вам, як підвищити ефективність спільної роботи за допомогою інструментів, які дозволяють кожному бачити свій набір даних. Це режим фільтрів та режим перегляду групування. Починаємо. Зараз я покажу вам, що відбувається при спільній роботі, коли ви застосовуєте звичайний фільтр. Для цього я зайшов в одну і ту ж саму таблицю з двох різних аккаунтів, таким чином імітуючи спільну роботу декількох колег. У мене є таблиця з даними по лідам, з якого джерела прийшов лід, який підрядник привів лід, менеджер, який працює з цим лідом, та різні етапи взаємодії. Наприклад, мені потрібно подивитись дані по лідам менеджера 1. Я застосовую звичайний фільтр. У мене в таблиці дані автоматично фільтруються. Але якщо паралельно зі мною з цією таблицею працює хтось інший, то в нього також дані відфільтрувались в залежності від того фільтру, який обрав я. І якщо їм це незручно, якщо їм зараз в цей момент не потрібно, вони можуть застосувати свій фільтр, наприклад, обрати менеджера 2 і також вибрати певне джерело. Але в моїй таблиці знов ці дані змінились, що мені також дуже незручно. І для того, щоб такої проблеми не виникало, в Google таблицях є спеціальні інструменти. В меню дані ви можете побачити створити режим перегляду групування та створити режим фільтра. Або також це є на стрічці швидкого доступу, режим фільтру. І нам потрібно зробити наступні дії. Ми натискаємо створити режим фільтра. Тут обираємо менеджер 1 і натискаємо зберегти фільтр. Називаємо його менеджер 1, зберегти і все. Потім закриваємо його. Потім знову натискаємо створити режим фільтра, але вже обираємо менеджер 2, знову зберегти фільтр. І робимо назву менеджер 2. Зберегти. Закриваємо. Тепер, коли ми створили ці два фільтри, ми можемо подивитись, як вони працюють. Ми заходимо в режим фільтра. Бачимо, що у нас є вже ці два попередньо створені фільтри. І так як мені цікаво подивитись дані по менеджеру 1, я обираю цей фільтр. Бачимо, що наша таблиця відфільтрована по менеджер 1. В той же час, якщо хтось паралельно працює з цією таблицею, ви можете побачити, що в нього нічого не змінилось. У нього є і менеджер 1, і менеджер 2 в таблиці. І якщо йому цікаво лише дані по менеджеру 2, цей колега також може зайти в режим фільтра і обрати менеджер 2. У нього в таблиці лише дані по менеджеру 2. В моїй таблиці нічого не змінилось. У мене як було менеджер 1, так і залишилось. Для того, щоб повернути таблицю до попереднього вигляду без застосування фільтрів, достатньо лише закрити цей фільтр, натиснувши на хрестик. Щоб видалити ці фільтри, також поряд з хрестиком є три крапки. І тут є декілька варіантів. Можна перейменувати фільтр, можна його скопіювати або можна видалити.
Якщо ми його видалимо, ви можете бачити, що у нас залишився лише один фільтр. Ми також і його можемо видалити. Обираємо його, натискаємо 3 крапки, видалити фільтр. Все, більше фільтрів у нас немає. Другий інструмент для спільної роботи – це режим групування. Він також знаходиться в режимі фільтра. Ось він йде першим – створити режим перегляду групування. І тут ми обираємо, по якому стовпцю ми хочемо згрупувати наші дані. Нехай буде перший стовбець джерело. І коли ми натискаємо, бачимо, що у нас дані відфільтрувались за джерелом. Спочатку у нас йде Instagram, потім невизначене і потім Facebook. Так само, як і з фільтрами, тут доступний такий же функціонал. По-перше, це не відображається у ваших колег при спільній роботі. Бачите, в паралельній таблиці нічого не змінилось. Ви також можете зберегти цей фільтр. Також можете змінити його назву. Можете закрити його. І так само можна видалити. Також я хочу вам показати ще одну перевагу режиму групування, але покажу на іншій таблиці. Це таблиця з попереднього відео, і тут у нас є продажі. І коли ми застосовуємо режим групування, тут він вже створений у мене, я хочу згрупувати за стовпцем Account Name. Бачите, що у мене є 2 аккаунти. Дані згрупувались по назві цих аккаунтів. І ви можете побачити, що у нас автоматично при режимі групування проходять певні розрахунки. Рахується кількість рядків, тобто кількість записів по кожному аккаунту. І також рахуються суми продажів. Тут можна вибирати, що ви хочете порахувати. Ви можете рахувати суму, ви можете рахувати середнє значення, можете відобразити мінімальне значення, максимальне і так далі. І це дуже крута штука для швидкої аналітики даних. Отже, за допомогою цих інструментів ви можете забути про плутанину з використанням звичайних фільтрів. Використовуйте режим фільтрів та режим групування, щоб працювати зі своїми наборами даних. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк і підписуйтесь на канал Дані в дії. Напишіть у коментарях, який інструмент ви почнете використовувати першим. Всім пока!